У Стрижевській виправній колонії представники центру реабілітації «Гармонія» та управління юстиції у Вінницькій області перевірили, як живеться по той бік високого паркану з колючим дротом. Тут відбувають покарання більше 500 засуджених. За грати вони потрапили за вчинення грабежів, вбивств та розповсюдження наркотиків. Із засудженими спілкувались на теми прав людини та показували документальний фільм про польську ув'язненого. Цей фільм нам здався, що в ньому є така, ну, він добрий, при тому, при всьому, що такі складні там обставини, і він дає якусь надію, надію на те, що можна виправитись, можна допомогти іншим, можливо, можна зустріти любов, в якусь, ну, що люди, що є добро. Ну, ми хотіли саме цей фільм донести, показати, можливо, показати якісь такі шляхи до роздумів. У фільмі розповідалось про польську ув'язненого, якому дали шанс виправитись, доглядаючи за дітьми з порушенням опорно-рухового апарату. Мета кінопоказу – мотивувати засуджених не опускати руки. Віталія фільм вразив і змусив переоцінити свою ситуацію та життя. Йому 26. За ґратами чоловік вже більше 6 років. Він звинувачений у замаху на вбивство та засуджений на 14 років. В'язень розповідає, дуже шкодує, що його життя склалось саме так. І після перегляду фільму хоче також допомагати людям з інвалідністю. В этих стенах, ну, ничего хорошего нет. Почему нет? Потому что человек выходит, 90% назад возвращается. Почему? Потому что система, сама система так построена, чтобы обозлить человека, чтобы он вышел. Неосознанно. Может кто-то там осознанно делать. Но много кто совершает преступления неосознанно. Почему? Потому что он пытается что-то сделать там на свободе, но его не получается. Після перегляду документального фільму громадські активісти та працівники управління юстиції пройшлись по відділенням та оглянули умови утримання в'язнів. Перевірили кухню, кімнати для відпочинку, душові та камери. У деяких камерах тут одночасно перебуває майже 20 людей. Серед начиння – лише ліжка та тумбочки. У відділеннях десь, ну, в середньому 50-60 засуджених. Десь це навантаження на одного начальника відділення. В кожного визначено своє спальне місце, приліжкова тумбочка, табуретка, приміщення, де він може прийняти їжу, там, як від родичів. Окрім звичайних камер, на території закладу є і кімнати для побачень. Тут і звичайні, і безконтактні кабінети з телефонами. А також функціонують і кімнати покращеного типу з диванами, телевізором та холодильником. Та навіть є напівлюкси. В таких приміщеннях засуджених можна зустрічатись тільки з рідними та близькими. Але це не безкоштовно. Такі кімнати коштують від 150 гривень за добу. Побачення надається після того, як він вийде з відділу карантину та розподілу, через 2 неділі і один раз в 2 місяці. Для засуджених, які відбувають покарання в дільниці посиленого контролю, один раз на 3 місяці. Мають право на побачення прибувати законна дружина, співмешканка при наявності спільних дітей та батьки, бабусі, дідусі, всиновителі. Окрім цих людей. Також ув'язнені мали змогу скористатись послугами юриста. За словами останнього, найчастіше запитання – чи правильну консультацію надали їм попередні спеціалісти, чи відбулись зміни в законодавстві та чи можливе скорочення їх терміну. Самим найцікавішим питанням, яке до мене сьогодні звернулася людина, це те, що людина звільняється в червні місяці, в неї залишився будинок в Лисичанську, він мені його хотів подарувати, цей будинок. На що я йому пояснив, що навіть якщо він хоче закінчити з минулим повністю, то він може цей будинок продати і ці гроші використати, щоб одружитися чи знайти свою другу половинку, щоб не ставати більше на шлях злочину. Організатори заходу кажуть, влаштують подібні зустрічі і у інших установах подібного типу, але вже в наступному році. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник, новини телеканал Вінниччина.